На подвір'ї Запорізького авіаційного коледжу о 9:30 на початок зовнішнього незалежного оцінювання очікували 12 осіб. 18-річний Андрій Коломієць на пункт тестування також прийшов заздалегідь. Каже, хоче налаштуватися. Я повторював заздалегідь пропорційно, тобто за чіткою системою. Тому, ну... А куди плануєте вступати, на який факультет? Музикант. Взагалі я ударник. Тобто це ударні інструменти, але я народився у родині музиків. Хвилююсь. В школі готувалися та складали іспити пробні. На ЗНО з історії України у Запорізькому авіаційному коледжі зареєструвалося 210 осіб. Учасників почали впускати до приміщення о 9:50. У нас 14 аудиторій, але організація самої процедури, вона не відрізняється кардинально від минулого року, тому що ми продовжуємо працювати в умовах карантину і дотримуємося цих вимог. Віталіна Оксамитна до тестування готувалася за шкільною програмою та за допомогою інтернету. Каже, розраховує скласти на 170 балів. У нас вчитель по історії постійно виходив в Zoom-уроки і на зрозумілій мові розповідав нам теми. І я більше впевнена у темах, які нової історії. А от ті, які були до неї, ну, не дуже. Починаючи з Хрущова, доби від Ливу, і до президента Петра Порошенка, це я добре знаю ці теми. У пункті тестування, що знаходиться у Запорізькій загальноосвітній школі номер 12, сьогодні чекали на 255 осіб. Для проведення незалежного оцінювання тут задіяли 17 аудиторій. Одна розрахована на 15 учасників тестування, каже уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти Лариса Двояносова. За кожною партою сидить одна дитина у шахматному порядку. Заборонено мати засоби зв'язку. Це і годинник електронний, це і навушники, мобільні пристрої, годинники, які вимірюють пульс. Все це заборонено, тому що під час технологічної перерви я, як повноважена особа, з представником поліції, ми ходимо і здійснюємо контроль. А навіть якщо телефон вимкнений, але у людини там в кишенях? Були такі випадки. На жаль, ми видаляємо. Дитина вже не має права складати іспит ЗНО. І на додаткову сесію тільки з поважних причин. Ну, може, там захворіла, наприклад. Случай, якщо дитині станеться плохо, до мене приводять дитину. У випадку, якщо дитині стає погано під час тестування, до мене її приводять. Чи я підходжу до кабінету, забираю її та надаю допомогу. Яку саме, дивлюся по ситуації. Поки тут третє ЗНО і поки нормально, випадків не було. У тому році дітям було спекотно. Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України тривало 150 хвилин. До пункту тестування у Запорізькому авіаційному коледжі не прийшли 53 особи, а до загальноосвітньої школи номер 12 – 70, повідомили уповноважені Світлана Покрова та Лариса Двояносова. Порушень не було виявлено. Офіційне оголошення результатів ЗНО буде здійснено на інформаційних сторінках учасників оцінювання не пізніше, ніж за 25 календарних днів після його проведення. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.